У 35-ту річницю виведення військ з Афганістану відбулося покладання квітів до меморіалу пам'яті воїнів-інтернаціоналістів. В урочистому заході взяли участь керівники міста, ветерани війни в Афганістані, члени їх родин та військові, які наразі боронять Україну. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих у бойових діях. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і відмічаємо 35-ту річницю виводу військ з Республіки Афганістан. І дуже важливо, що ми ці дати пам'ятаємо, тому що це була далека війна, якій щастя виконувалося і обов'язок багато, в тому числі наших харків'ян, і багато харків'ян, на жаль, які загинули в тій війні. А сьогодні це приклад того, як потрібно виконувати свій обов'язок і захищати сьогодні нашу Україну, яка потерпає від російського агресора. Я хочу сказати, що велика вдячність тим сьогодні воїнам, які виконували свій інтернаціональний долг і які виконують сьогодні обов'язок по захисту нашої України і безпосередньо приймають участь у бойових діях. Це приклад відношення до обов'язку громадянина України. Також на заході були сказані слова вдячності та вручені нагороди воїнам-афганцям, які сьогодні захищають і бережуть нашу Україну. За ініціативою міського голови Ігоря Терехова, громадським організаціям воїнів-інтернаціоналістів надається захист, увага і фінансова допомога. Мабуть, складно переоцінити, наскільки це важливо, бо наші ветерани вже досить люди літні, можна так сказати, і та турбота, яку вони відчувають від Харківської міської спілки, від Харківського міського голови, від усієї харківської громади, вона дуже важлива. І саме сьогодні, коли ми перебуваємо в такому складному стані, це дуже важливо, і ми пам'ятаємо ті дні, коли ми виконували свій військовий обов'язок. І багато наших хлопців, учасників бойових дій в Афганістані, сьогодні боронять нашу незалежність. Вони є прикладом для бойових побратимів, вони є надійним тим ланцюгом в підрозділах для командирів. І це дуже важливо, і ми їм усьому пишаємося. Ветеран Микола Овчаренко говорить, що порівнювати війни не можна. Кожна війна жорстока та несе за собою біль від втрат та мрію про мирне небо. Я сьогодні хочу побажати всім присутнім на нашому меморіалі, по-перше, щоб ми всі дочекалися і щоб обов'язково настав той самий день, який завітний день для всіх, для нас, щоб прийшла перемога. І ми в мирні часи знову почали відбудовувати наше любе місто. І просто жити життям, кохати, любити, виховувати, нянчити. Ну, у нас дуже багато справ в нашому віці, треба займатися цими справами. Аліна Курмашова, Сергій Перець, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.